Штопор, что ты выпил? Ты его так... О, хороший лед, блядь. Да. А масло, блядь, типа, батишь, что есть. Ага. Что такое? Так ты дивись, бо ти не ринеш, вони повилазять обратно. Не повилазять. Ні, дивись, щоб тебе там не закрило обратно. Глибина тут пиздец. Хороший лед, да? Если что, за руку мене схватиш. Ой, боже, я не могу, як це холодно. Господи, боже. Хоть би ти не заболів. Молодець. Ой, господи, боже. Як це можна? Слава Ісусу, дай слава. Мама! Боже, де він? О, Боже. О, Господи. Боже, де він? Де він? Де він? Де він? Сюди! Ой, Лежа, не впади! Не впади, де він? Боже! Де він? Я не можу, Боже! Ой, я не можу! Господи, де він? Я не знаю, що робить! Визивати спасателі! Визивай їх!